Та інформація про те, що один з наших працівників вимагає та хоче отримати неправомірну вигоду від жителя Рівненського району Рівненської області. Враховуючи те, що прокуратура безпосередньо не здійснює оперативно-розшукову діяльність, з метою документування факту хабарництва нами було залучено управління протидії злочинів у сфері економіки ОМВС України в області, а також представників їхнього центрального апарату з міста Києва. Вчора до єдиного реєстру досудових розслідувань були внесені відомості про вчинення працівником прокуратури Рівненського району Рівненської області кримінального правопорушення за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. А саме, вимагання посадової особи, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди. Не вибачаюся. Проведеними слідчими діями було встановлено, що ОМВС України в області розслідувалось кримінальне провадження за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень та грабежу одного з мешканців Рівненського району 8 громадянами. Вказане кримінальне провадження було скеровано до суду. Одного бандита засуджено. Матеріали щодо інших повернуто для проведення додаткового досудового розслідування. Процесуальним прокурором вказаному кримінальному провадженні якраз і був згаданий мною працівник прокуратури Рівненського району. Коли він викликав до себе для допиту одного з вказаних громадян, що таких було повернути кримінальне провадження, то запропонував йому за винагороду закрити це провадження, на що останній був дуже здивований такою пропозицією, та звернувся з відповідним зверненням до прокуратури та органів внутрішніх справ. Безпосередньо вказаний громадянин декілька разів сам за допомогою диктофону та мобільного телефону задокументував розмову, яка відбувалася між ним та працівником прокуратури. Він в подальшому подав разом з зверненням ці матеріали. Сьогодні працівниками прокуратури, це слідчими і процесуальними прокурорами, з залученням працівників управління протидії злочинів у сфері економіки ОМВС України в області, а також їх центрального апарату, вказаного працівника прокуратури, було затримано під час отримання хабара у розмірі 15 000 гривень.